Вітаю, в ефірі «Я Житомир», тема дня. В студії працює Олександр Рубан. Сьогодні говоримо про харчування в закладах освіти міста Житомира. Це школи та дитячі садочки. З нашими гостями це заступниця Житомирського міського голови Вікторія Краснопір. Вітаю. Доброго вечора. А також заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко. Вітаю. Доброго вечора. Отже, перше ключове питання щодо нововведень, які відбулися в цьому році, щодо фінансування, так, і харчування. Батьки вже за співфінансування міської ради також сплачують кошти. Отже, ключові зміни, що саме змінилося? Декілька слів, пані Вікторія. Ну, ми вже досить багато розповідали нашим глядачам з приводу нововведень в системі харчування дітей. Зокрема, в школах ми запровадили принцип співфінансування при харчуванні дітей гарячими сніданками перших-четвертих класів до тієї суми коштів, яка складає 8 гривень на дитину, а загальний обсяг – це більше, ніж 14 мільйонів з міського бюджету. Батьки дофінансовують 9,50 за один гарячий сніданок. Таким чином, загальна вартість його складає 17,50. Тобто новації – це, по-перше, принцип співфінансування, по-друге, це якісне покращення того меню, яке пропонується дітям. Воно більш повноцінне, більш раціональне, більш фізіологічне і більш якісне. Тобто з міського бюджету саме 8 гривень. Пільгові категорії чи є виключені? Наскільки розумію, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників АТО, ще хто їсти саме безкоштовно? Дійсно, є преференції, які надаються дітям пільгових категорій державою. Це якраз діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, декілька інших категорій. А є преференції, які надані саме Житомирською міською радою, тобто додатково до вказаних визначені категорії, за харчування яких сплачує міський бюджет. Це, зокрема, діти учасників бойових дій в зоні АТО, ООС, і діти внутрішньопереміщених осіб, ті, які підтримуються безпосередньо міською радою за рахунок міського бюджету. Світлана, загалом скільки коштів з міського бюджету виділено на харчування? В цілому 59 мільйонів. 59 мільйонів – це пішли тільки на харчування дітей перших-четвертих класів, пільгових категорій та дошкільних навчальних закладів. Вся фінансування, яке стосується харчування дітей, воно все повністю надається, всі 59 мільйонів з міського бюджету. 59 мільйонів, а порівняно з минулим роком? Якщо ми порівнюємо з минулим роком, то це 47 мільйонів. Тобто ви побачили, що 12 мільйонів на сьогоднішній день більше. Чому більше? Тому що вже сказали про те, що є ось такі зміни, є підвищена вартість харчування. На сьогоднішній день ми виконуємо норми харчування на 86%. Це суттєва зміна. І, по-друге, це те, що сьогодні є співфінансування. Я хотіла просто додати до першого вашого питання, що є пільгових категорій у нас сьогодні 3200 дітей. І серед 3200 дітей у нас 2050 дітей, тільки ті, які міська рада вирішила як додаткові кошти на безкоштовне харчування. Це діти АТО і внутрішньо переміщених осіб. Тому ви бачите, яка така спів 2000, і ми на це пішли, і ми почали це не тільки в цьому році, але це вже і в тому році були такі пільги надані. І якщо говорити про харчування пільгових категорій, да, то тут ми ще можемо сказати, що з багатодітних сімей, ті, які мають статус малозабезпечених, ми надаємо в дошкільних навчальних закладах 50%. Да. А якщо, вірніше, якщо вони мали забезпечені сім'ї, то вони будуть 100%. Якщо це діти, які багатодітні сімей мають більше і трьох, будуть 58% від вартості харчування. А на сьогоднішній день це мало-немало, а така дуже велика, це більше сімей, ну, десь до 3000 у нас таких є сімей. Цікаве наступне питання. Діти, які проживають не в місті Житомирі, так, з об'єднаних територіальних громад, які є навколо Житомира, але навчаються саме в школах міста. Чи виділяються на них кошти, і так само, якщо це пільгові категорії? Ви розумієте, що діти, чужих дітей не буває. І це дійсно так. Якщо вони навчаються в наших житомирських школах і відвідують наші дошкільні навчальні заклади, то обов'язково вони отримують таку ж саму пільгу, як і містяни наші діти, які проживають в місті Житомирі.
А яка кількість дітей загалом? Значить, така кількість дітей теж майже 2,5 тисячі. В 990 у нас дітей дошкільних навчальних закладів, які доїжджають до нас з наших житомирських, Житомирського району, з інших ОТГ. Також це діти, інша категорія, це діти загальноосвітніх шкіл, їх трошки більше. Ну, таким чином, я просто хочу наголосити, що це такий соціальний показник міського бюджету на цей рік. Ви бачите, що діти пільгових категорій, ми додали певні групи, яких ми харчуємо, діти з інших територіальних громад і перші-четверті класи співфінансування. Тобто досить добре і справедливо, і з певною турботою підходить Житомирська міська рада до харчування дітей. І ще одна така додаток, якщо ми говоримо про цифри, ну, в принципі, щоб уже знали, тому що нас слухають, і цифри, воно теж багато про що говорить. Якщо ми говоримо, що це нововведення, то на сьогодні ми не заставляємо дітей 100%, вірніше, батьків сплачувати за харчування. Вони самі виявляють бажання, пишуть заяву, і якщо у нас 12900 дітей, то ми сьогодні знаємо, що 3000 дітей, майже 3000 дітей, там дві чимось, не написали заяву, і діти не харчуються. Просто батьки за них вирішують, що вони не доплачують цих 9,50 і харчування не здійснюється. І це вже складає 68% дітей, які харчуються. Тобто у нас батьки думають про своїх дітей, вони знають, що вони перебувають в закладі. І обов'язково це питання теж нововведення в цьому році. І, пане Олександре, я ще забула про одне цікаве нововведення. Якраз на прохання батьків, які зверталися до департаменту освіти, до Житомирської міської ради, оце співфінансування здійснюється безготівково. Це якраз було побажання батьків, ми на це пішли, вони сплачують кошти на рахунок, відповідно до, наприклад, місяця харчування, а потім уже за фактичним відвідуванням і харчуванням дитини ці кошти перераховуються і або спрямовуються на наступний місяць, або повертаються в родину. Зрозуміло. Хочеться зараз переглянути відеоматеріал, коли наші кореспонденти дізнавалися, як працює нова система харчування в школі номер 36. Дуже вкусно. Що саме найсмачніше зараз у сніданку? Сир. Кукурудза і сосиска. Сьогоднішнього дня ми почали повноцінні сніданки давати дітям. В якому плані повноцінний? Сьогодні сніданок складається 10 грам сира, 50 грам сосиска, 150 грам каші гречаної, сік і 2 кусочки хліба. До цього у нас були сніданок за рахунок міської ради 8 гривень. Було йогурт, печиво, одна сосиска з якимсь напоєм і все. Повноцінний сніданок теж був, але він був за батьки, які бажали, доплачували. Скільки? 8 гривень. У нас з 200 дітей їло десь 120, доплачували. А зараз майже все 100%. Є дітки у нас, які на дієті, їм також окремо готується харчування дієтичне. Ось, і, на це звертається увага. На даний момент, на перший день, із 228 учнів початкової школи у нас харчується 200. 28 чоловік ще думають, робота тільки йде, ви хочуть батьки подивитися меню і визначитися для себе. Пільги мають діти, на сьогоднішній момент це 30 чоловік, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти, які є переміщеними особами, діти, батьки у них або загинули, або учасник антитерористичної операції АТО. От, і там додавали ще діти батьків, які постраждали або брали участь у Революції Гідності. І ще діти, які з особливими потребами, тобто інклюзивне навчання, теж вони мають право на це. А також діти з багатодітних сімей та діти у санаторних групах для дітей з латентною туберкульозною інфекцією та після вилікування туберкульозу. Нагадаємо, 2 січня під час брифінгу заступниця Житомирського міського голови Вікторія Краснопір розповіла, що вчителі не будуть причетні до того, що збираються якісь кошти для того, щоб платити приватному підприємцю вартість гарячих сніданків. Ми будемо переходити на безготівкову форму розрахунку. Батьки будуть вносити свої кошти на розрахунковий рахунок з розрахунку місяця харчування дитини. Якщо, наприклад, дитина захворіла або по якимось іншим причинам не відвідує навчальний заклад,
заклад, то ці кошти за заявою батьків будуть або перераховані на наступний період, тобто на наступний місяць, або повернуті родині як невикористані. Зараз ці дві перші неділі батьки будуть здавати гроші безпосередньо вчителю, класному керівникові. А вже з 1 лютого, як вже там буде домовлено, вже будуть перераховувати кошти на спецрахунок. Щоб дитина отримала повноцінний сніданок, батькам необхідно написати заяву, отримати рахунок, на який можна сплатити кошти, і оплатити його. 195 гривень. Отже, Вікторія, наступне питання. Чи всі школи вже наразі перейшли на безготівкову оплату? Наразі всі школи перейшли на безготівкову оплату. Угу. А якщо батьки сплатили, так, але дитина захворіла, які дії їх мають бути, щоб кошти не пропадали? Ці кошти, які не витрачені у зв'язку з хворобою дитини, вони за заявою батьків або переводяться на наступний місяць, або повертаються в родину знову батькам, якщо, наприклад, виникло бажання припинити харчування. Угу. Щодо дошкільних навчальних закладів, чи є якісь зміни та нововведення в цьому році? На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах діє експериментальне меню у 6 закладах. Ми сьогодні відпрацьовуємо з продслужбою нове меню, да? І якраз уже нове меню буде включати дуже багато побажань батьків, пропозицій батьків. Ми на початку року робили, того року робили анкетування, і саме всі пропозиції, які мали від закладів, особливо від батьків, від персоналу, тобто що діти їдять, на що треба звернути увагу, воно війшло в нове меню. 6 закладів, вони повністю опробували, апробацію пройшли дане меню, і ми плануємо, що вже з 1 березня дане меню буде повністю в всіх закладах. Ну і в цьому році оновлено. Ми плануємо здійснити в наших дитячих садочках сертифікацію організації приготування їжі, організацію харчування. Це ті повноваження, які ми маємо виконати за допомогою відповідних компетентних структур і зробити так, як вимагає законодавство. Тобто в цьому році нас ще чекає сертифікація організації харчування дітей. Тобто буде визначено, наскільки процес харчування відповідає законодавчим і нормативним документам. Ми до того готуємося, готуємо нормативну базу, готуємо матеріально-технічну базу і сподіваємося, що всі наші садочки отримують сертифікат так званої якості приготування їжі. Вже цей етап розпочався. Вже в цьому організаційні моменти визначені, і він уже пішов. І я думаю, що на травень місяць ми будемо підводити підсумки. Перш ніж прийти до питання саме якості харчування, хочеться дізнатися, яка загальна сума фінансування так харчування в дитячих садках порівняти з минулим роком, і чи є якісь зміни саме у пільгових категоріях? Значить, пільгові категорії на сьогоднішні, ті, які були перераховані в сюжеті, вони всі збереглися. Єдине, що якщо між школою і садочком, то ми можемо сказати, то там є ще додаткова пільгова категорія, це чорнобильці, діти, які, батьки яких мають відповідну довідку, да, і ми теж їх харчуємо, вони являються пільговими категоріями. Крім того, у нас є спецгрупи, є цілі заклади, це навчально-виховний комплекс номер 59, який є спеціалізованим. І спеціалізованим ЦРД номер 41, де є групи і майже всіх закладах, переважно це десь 80% закладів, які мають спецгрупи. Це групи, які по логопедичному напрямку, по ортопедичному напрямку, затримки психічного розвитку, є спецгрупи, які повністю дітей забезпечуємо з поганим зором. Ну, тобто ось ці групи, вони відповідно, кожен з них мають різну вартість харчування. Діти, наприклад, раннього віку, вони мають сьогодні харчування 20 гривень 70 копійок в день. Якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, тобто це молодша, середня, старша група, то тут 33,96. І спеціалізовані якраз групи, вони харчуються на 40 гривень. 40 гривень 0,5 копійок, якщо точно. І тобто якраз всі спецгрупи пільгової категорії харчуються безкоштовно. Щодо фінансування на рік? Якщо ми говоримо про рік, то в тому році на дошкільні навчальні заклади були виділені 24 тисячі, на сьогоднішній день 30,5.
Зрозуміло, пані Вікторія. Так, 7 лютого було прийнято рішення про організацію контролю за якістю та безпекою харчування. Що це означає, так, які ключові зміни в контролі відбулися або згодом відбудуться? Це рішення є нагальним саме тому, що ми хочемо запровадити абсолютно якісне харчування в школах і в садочках. До речі, хочу сказати, що це рішення стосується також і лікарняних закладів міста Житомира, тобто воно розповсюджується на сферу освіти і сферу охорони здоров'я. І оскільки ми харчуємо дітей, ну і дорослих в лікарняних закладах, і витрачаємо на це досить серйозний бюджетний ресурс, то звичайно, що ми маємо запровадити дієву систему контролю. І саме для того було розроблено це рішення. Ключові моменти, по-перше, це необхідність постачальника пред'являти більш повний набір документів, які посвідчують якість та безпеку сировини. Друге, це можливість проведення лабораторних досліджень сировини і готової продукції за показниками якості і безпеки. І якщо ці показники не будуть відповідати нормативним, то тоді з'являється можливість розривати ці договори з постачальниками і припиняти постачання тих чи інших продуктів в заклади, наприклад, в даному випадку освіти. Причому, якщо, наприклад, умовно постачальник там поставив неякісний продукт в один із садочків, де пройшов відбір і визнано там певний продукт неякісним, то відразу ж перевірка направляється в інші заклади, куди постачає сировину цей же постачальник, для того, щоб убезпечити інші заклади і інших дітей від потрапляння неякісних товарів. Крім того, тут прописано також, що... вимоги одразу в тендерній закупівлі? Звичайно, вимоги стосовно представлення документів по якості та безпеці викладаються в тендерній документації, і ми чекаємо постачальників, які можуть забезпечити лише якісну та безпечну продукцію. Але якщо він, наприклад, декларував документами, що він буде постачати все там виключно якісне і безпечне, а ми маємо скарги, звернення або самі бачимо, що ця продукція не відповідає вимогам НД, тоді ми маємо право проводити дослідження за рахунок ось цього постачальника або за рахунок міського бюджету, якщо ми бачимо ще додатково необхідність перевірити або продукцію сировину, або готову страву. Тут є такий суттєвий момент, що в міському бюджеті на цей рік також закладені кошти на проведення лабораторних досліджень за бюджетні кошти. Тобто, коли ми визначаємо необхідність дослідити, наприклад, якість готових страв. Угу. Можна мати якісну сировину, але, наприклад, приготувати картопляне пюре без належної кількості масла, з зниженою кількістю сухих речовин, тобто, так рідке, скажімо так. Тобто ми можемо перевірити не тільки постачальника, а й тих безпосередньо, хто готує страви. Якщо тендерна закупівля допорогова, це, здається, до 200 тисяч гривень, так само виставляються такі самі вимоги? Це не має значення. Звичайно, ми зацікавлені в якості безпеці, тому коли ми йдемо на будь-які процедури по закупівлях, то ми закладаємо це в документи. Це апріорі наша вимога, ми сплачуємо бюджетні кошти і хочемо, щоб наші діти харчувалися якісно. І в цьому рішенні, яке вже прийнято і діє, тут якраз ви питаєте про допорогу з закупівлю 200 тисяч, надали перевагу саме виробникам. Ми хотіли, щоб до нас прийшли виробники, тому що виробники, відповідно, мають свої лабораторії, вони мають свої лінії, вони відповідають за свою продукцію. І саме головне тут є, якщо у нас є якийсь посередник, то ми повинні зрозуміти, де вони зберігають цю продукцію. Чи вони йдуть прямо з виробництва, чи це перевозки, тому що збереження продуктів, як вони зберігаються, якщо там треба температурний режим, чи там потрібні інші якісь чинники. Тому один із елементів ми включили сюди, і це як додатковий, тому це не обов'язковий, але додаткове рішення, яке прийнято, це протокол випробування, в якому повністю всі показники, які складають дану продукцію, будь-яку продукцію, вона зазначена. І тому, коли ми можемо проводити випробування, ми також дивимося на цей протокол, що там повинно бути, яка якісна, кількісна одиниця, які пропущені, і ми можемо робити, наприклад, там на якийсь вид того чи іншого чинника хімічного складу, який повинен там бути. Тоді буде зразу видно, чи продукт являється якісним, чи підробка, чи якісь є інші домішні. Угу. Зрозуміло. Цікаве наступне питання. Хто саме буде здійснювати контроль? Це відповідальна особа органу місцевого самоврядування, тобто Житомирська міська рада,
Це, наскільки я пам'ятаю, можуть бути громадські організації. Давайте я поясню, тому що ви вже практично чи... все проговорили. Як... Ну, якщо ми говоримо про відбір зразків, то це, звичайно, що компетенція спеціально уповноважених органів. Це державні структури, представники Держпродспоживслужби. Тому що для проведення відбору зразків існує відповідна нормативна база. Треба правильно відбирати, в правильний посуд відбирати. Тому що, якщо, наприклад, щось виявиться неякісним, і потім треба правильно, юридично, обґрунтовано пред'явити претензії на підставі правильного відбору зразків і правильно проведеного дослідження і оформленого протоколу. Якщо говорити про фаховий контроль відповідних виконавчих органів, то у департаменті освіти є кваліфіковані працівники, а саме технолог, зокрема, і спеціалісти, які контролюють організацію харчування і в школах, і в садочках. Якщо говорити про вже такий громадський, більш широкий контроль, то в кожному закладі існує комісія з контролю за якістю харчування, куди можуть входити і представники батьківства, і різні представники закладу освіти. Звичайно, що це і директор, і заступник директора. На них безпосередньо покладено обов'язок якісно харчувати дітей. Тому абсолютно нормально, коли йде така співпраця, і з різних боків контролюється якісне харчування. Ми абсолютно не налаштовані, знаєте, щось приховувати чи замовчувати, і робити вигляд, що все добре, коли, можливо, є окремі питання. Тому якість, контроль, постачання якісних продукцій – дієвий вплив на постачальників з тим, щоб вони якісно працювали на ринку дитячого харчування і абсолютна співпраця всіх у цьому напрямку. Так само можуть долучитися ще депутати. Можуть. Світлана, цікаво наступне. Так само відмінили рішення сесії міської ради від 10 жовтня 2014 року про громадський контроль якості харчування в шкільних та дошкільних закладах освіти. В даному випадку ми говоримо про громадський контроль. Так, він є, він буде. Чому відмінили це рішення і що це за рішення загалом? Якщо говорити, треба подивитися те рішення, яке відмінили, в якому чітко було написано про те, що мають брати про відбирати проби всі, хто захоче, ну, зайти в заклад. Такого не може бути. Уже Вікторія Валентинівна підкреслила, що це обов'язково повинно бути сертифікована організація, вона може бути брати проби. Ми переробили це рішення на те, що кожен, будь-хто, батько, громадська організація, педагоги, вихователі, ті ж самі працівники харчоблоку, всі, хто мають якісь сумніви, відповідно, всіх діти ходять в дошкільні навчальні заклади, в заклади загальної середньої освіти, якщо вони мають якісь сумніви, вони можуть також звернутися до керівника закладу, до департаменту освіти, в якому дать пропозицію провести те чи інше дослідження. І ми на це обов'язково... Впродовж якого терміну мають відповісти? Вони можуть, наприклад, звернутися. Якщо вони звертаються до нас, як до департаменту освіти, ми протягом доби організовуємо дану відбір продуктів. І не тільки будь-якому, який вони назвали заклад, вони ще паралельно можемо ще зробити 2-3 заклади для того, щоб це було контрольно, ну, правильно. Ну, і це в даному випадку, якщо зверне, якщо говорити, будуть якісь планові перевірки? У нас є комісія по організації харчування, у нас працює преддепартамент, так як і в кожному закладі, і у нас є план цієї комісії, у нас входить туди до складу, крім наших представників, у нас ходять також представники контролюючих органів, тому що вони контролюють, нам допомагають, і саме ця комісія допомагає нам не контролювати, а співпрацювати з ними. Це дуже важливо, тому що ми навчаємося у них, і зрозуміло, що і попереджуємо ті, наприклад, якісь моменти, які, можливо, ми до цього не знали, яким чином вони там можуть проходити постачальники, продукти поставляти, які в заклади нам поставляють. Тому саме ось ця комісія, вона працює протягом уже 17-18 рік. Я хочу сказати, що були випадки тоді, коли ми розривали договори на деякі продукти, тому що не тільки сумніви, були сумніви підтверджені, особливо це продукція твердий сир, це продукція молочна продукція, це продукція скоропорчищі тих таких продуктів, які, можливо, неправильно зберігаються, але чітко ми повинні сьогодні зрозуміти, якщо сьогодні візуально по показникам ми приймаємо продукцію в заклад, то вже за неї ми відповідаємо.
Тобто їй прописано, що є деякі продукти, якщо при варці ми також подивилися і зрозуміли, що цей продукт неякісний, він знову таки ж теж складається акти, визиваються представники департаменту освіти, тому що сам заклад не може списувати продукти, тому що тут теж є такі питання. І відповідно викликаємо зразу постачальника і проводимо аналіз. Вдосконалюємо. Тобто можна говорити, що ми вдосконалюємо постійно систему контролю за харчуванням дітей в садочках і в школах. Ми бачимо, де в нас є, можливо, вузькі місця, і ті, які потребують більш детального вивчення і прийняття рішень. І ставимо абсолютно запобіжники на всіх моментах, щоб харчування дітей було якісним. Ну, особисто я маю сказати, що, ви знаєте, ну, громадський відбір зразків, громадський контроль, напевно, тут не зовсім доречний, оскільки харчоблок – це все ж таки місце, де має бути запроваджений належний санітарний режим. Персонал має медичні книжки, і тому, звичайно, говорити про те, що будь-хто з громадськості може прийти на харчоблок і відбирати будь-які зразки, напевно, не тільки безпідставно, а й абсолютно неправильно, тому що можна, намагаючись зробити гарну справу, навпаки, принести певну шкоду для здоров'я дітей, оскільки людина може бути носієм будь-чого. Пані Вікторія, до кінця приблизно 30 секунд. Добре. Порада, куди звертатися батькам щодо якості харчування? Перш за все, до керівника закладу. Керівник закладу має, якщо є якісь сумніви, звичайно, вжити заходів на місці. Якщо питання не вирішується або керівник не сприймає дану інформацію, тоді до виконавчого органу, до департаменту освіти, який має вжити термінових заходів для того, щоб питання було вирішено. Якщо ні, то до заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Все, дякую. На цьому будемо завершити. Отже, сьогодні спілкувалися про харчування в освітніх закладах міста Житомира з нашими гостями. Це була заступниця Житомирського міського голови Вікторія Краснопір, а також заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко. Це була тема дня. Для вас працював Олександр Рубан. До зустрічі.